Збираємо Кейрен. Роман нам зніме відео, як він ставить Кейрен. Да, Роман? Звичайно. Ні, я серйозно. Так, що у нас по комплектації? Електричний насос. Ремко. Буде така форсунка. Розходиться на два робочих органа. Буде 16 долот на Кейрені. Ось таких долот. Опа. Так. Рамка. Така рамка вже пофарбована порошковою фарбою. Запірна арматура, це всі нюанси вже знімемо, коли в себе стоять на Кейрені. Поки що все. Переобладнали Кейрен. Виглядає наша система. Насос Ремко. Ротаметри, форсунки, 8 штук з двійниками. Робочі органи, долота, два на одну секцію. Заправочний кран, 2 дюйми. Фільтр грубої очистки, кран на забор, у нас фільтр тонкої очистки. Так це все виглядає, і в кабіні знаходиться пульт. От. Кил-викл і регулятор.